Що ми благословляємо наших діточок в недільну школу, нехай Господь благословить вас і всіх, хто буде з ними вихователем. Також ще одну таку об'яву хотів сказати: заакцентувати увагу, що 5 травня в нас відбудеться пасхальне євангелізаційне служіння. Тому, будь ласка, давайте ми будемо запрошувати наших знайомих, рідних, близьких, які ще не пізнали Господа. І будемо мати прекрасний час разом 5 травня Пасхальне євангелізаційне служіння в цьому залі. Сьогодні ми поговоримо про те, як боротись з негативними думками. Ми поговоримо про те, як обирати позитив та оновлюватися Словом Божим. Тому що Слово Боже закликає нас. Якщо можна мені не збавляти, бо я зараз буду кричати, а голос в мене не такий міцний, як у братів наших євангелистів. Деяких буду дуже вдячний, да, що ви мене так е, збережете мої трошки е, зв'язки. І слово Боже, закликає нас до оновлення нашого мишлення. І сьогодні тема нашої проповіді буде називатися Перемога в твоїй голові. Перемога в твоїй голові. Тому що все, що починається, всі наші дії, всі наші слова, це спочатку наші думки. Думки в нашій голові. І ми поговоримо про те, як боротись з негативними думками, як обирати позитив. І оновлюватися словом Божим. А чи знали ви, що мозок наш генерує від 25 тисяч до 50 тисяч думок кожного дня? В нашій голові від 25 тисяч до 50 тисяч. І підраховано, я не знаю, як це рахувалося. Але підраховано, що в більшості людей 70% думок вони негативні. І це, ми це навіть відчуваємо. Ми знаємо, які новини вони стають популярними. Ми знаємо, що треба зробити, щоб тебе почули сьогодні. І доведено, що думки негативні, постійні, якщо людина перебуває. Це навіть не потрібно доказувати. Я думаю, це ми знаємо, розуміємо, що вони приносять навіть фізичні хвороби, негативні постійні думки, вони можуть призводити до летальних наслідків фізичних. Я не знаю, чи були у вас такі, така ситуація, що ви почули якусь новину, яка вас приголомшила. Якась негативна, і ви цілий день ходили і думали про неї. Чи було у вас таке? Я не один такий. Можливо, навіть пару днів. Якісь такі новини. Це, як правило, це неприємні новини. Як правило, це щось негативне. Щось хтось зробив, і ми думаємо, як так? Як це могло статися? І, або якась подія сталася, і ми думаємо, як до цього. Діло дійшло цікаво. І також під постійним впливом постійних негативних злих думок люди, які прокручують, яких образили, або які відчувають себе ображеними, або які люди, які відчувають, що з ними поступили несправедливо. І коли вони прокручують негативні злі думки в своїй голові, постійно це може призвести до тяжких. Наслідків. Це може призвести до якихось аморальних гріхів. Це може призвести навіть до вбивства, коли якась несправедливість, і людина думає про неї, а чому він думає, що він кращий, чому він думає, що йому можна. Чому така несправедливість відбувається зі мною. І іноді навіть люди входять до вбивства. Через що? Через ревнощі може бути, через заздрощі. Через те, що ми в правильних поривах можемо дійти до абсурдних і аморальних речей. Ми бачимо найперший приклад в Біблії, буття четверта голова, коли Каїн він побачив, що несправедливість це була несправедливість чи ні? А давайте так: хто, хто може сказати від себе. Ви вважаєте, що це було справедливо, що Бог не прийняв жертву одного і прийняв жертву іншого? Я б, якщо чесно, б сказав би, що це несправедливо, тому що це була перевірка. Якщо ми скажемо, що в нашому житті все завжди відбувається справедливо, то це буде трошки неправдою, м'яко кажучи. Да? Але іноді ми проходимо перевірку. Я думаю, що Каїн він проходив перевірку свого серця. І коли Господь прийняв жертву його брата, а його жертву не прийняв. Що, можливо, було від серця. Ми, знаєте, ми звикли демонізувати Каїна, що він такий вбивця був, що він такий поганий був, але він, як людина, він також хотів, щоб його жертва не була прийнята. І коли цього не відбулося, ми читаємо буття 4 голові, сьомий вірш. При дверях чатує гріх, Бог вже звертається до Каїна, він спонукає до пожадання, але ти маєш. Над ним панувати. Але ти маєш над ним панувати. Де? Де цей гріх чатує? Він вже зроблений? Ні. Ще в думках, в розумі. І знаєте, е... одного разу я. У мене почався такий опыт, що я почав ходити там на бесіди, коли в мене були проблеми. І коли я прийшов на бесіду, щоб розказати про свою проблему, заздалегідь я попередив служителя, з яким я домовився, про що я хочу говорити, я думав, потрібно побесідувати на цю тему, можливо, буде якась допомога. І знаєте, цей служитель він почав задавати мені різні питання. Як твоя сім'я? Що ти думаєш про країну? А що? І я думав, ну, я люблю по суті, знаєте, я люблю по суті, і я вже чекав, коли вже ми дійдемо до справи. І ми, можливо, 40 хвилин він питав про якісь такі знаєте, речі, які не стосуються справи. І потім він сказав: А ти помітив, що я тебе не одного слова не запитав, по, по, по тому питанню, що ти прийшов? Я говорю, я це помітив, звичайно. І тоді він сказав: А мене не цікавить це питання. Я вже все для себе зрозумів. Мені було цікаво, яке в тебе мишлення і бачення, щоб поставити діагноз. Він пройшовся по деяким точкам. І, ви знаєте, і е, мені дуже допомогла ця бесіда. Мені хотілося розповісти, знаєте, можливо, які я там був ображений в цій ситуації. Мені хотілося, щоб мене почули і так далі, і тому подібне. Але а, для того, щоб проблему виявити, потрібно зрозуміти, яке у людини бачення. Це людина, яка бачить песиміст чи оптиміст, як вона дивиться на життя, як вона дивиться на обставини, чи почуває вона себе жертвою в різних обставинах і так далі. І А що би ми розповіли, якби нас запитали про нашу роботу? Що би ми розповіли, коли нас запитають про нашу країну, про наше майбутнє, про наше здоров'я, що би ми розповіли про наші фінанси, якби нас запитали? Що би ми розповіли про своїх друзів? Можливо, про своїх батьків, про своє минуле. Якби ми не просто поверхнево розповіли, а те, що ми думаємо, те, що ми відчуваємо, що би ми розповіли? Чи є сьогодні спогади, які, занурившись, в які ми можемо відчути біль? Як ми бачимо, як ми мислимо. Я хотів би сьогодні такі три основні три основи показати для перемоги в нашій голові на основі писання. Три основи. І перша основа це обери мишлення. обери мишлення. І тут головна думка в тому, що мишлення потрібно обрати. Ви знаєте, всі ми народжуємося в певних обставинах, всі ми проживаємо в певному оточенні. Але іноді ми винуватимо оточення і проблеми в тому, що. Відбувається з нами, як ми себе почуваємо. І взяти відповідальність це обрати мишлення, як ми бачимо, що ми бачимо. Матвія 6 глава 22, 23. Світильником для тіла є око. Тому, якщо твоє око буде чистим, усе твоє тіло буде світлим. А коли твоє око буде лукавим, Інший переклад написано темним, то й усе твоє тіло буде темним. Отже, коли світло, яке в тобі є темрявою, то яка ж велика, тоді темрява. Тут дуже глибока і велика істина. Знаєте? Раніше я дуже недооцінював цей вірш, але, занурившись, приділивши час з молитвою, я побачив, що Око це те, як ми бачимо. Якщо Око наше написано буде чисте, якщо ми будемо добрими, то і всі люди будуть навколо нас добрішими. Але якщо ми поранені, то ми будемо ранити інших людей, і ми будемо бачити світ, який хоче завдати нам болю, ми будемо помічати якісь ситуації. Знаєте, як я пам'ятаю, що. В школі в нас е, був один хлопець, і він завжди, коли ми просто жартували, він завжди, завжди все сприймав на свою адресу. Так, з нього теж багато жартували, але коли навіть з нього не жартували, він думав про себе тільки. І, звичайно, жартували з нього, в тому числі по тій причині, що він, це його зачіпляло. І я також пам'ятаю, коли Якось до мене прийшов один брат і каже: я хочу побесідувати до тебе як до служителя. І коли ми спілкувались, він все ближче хотів розказати, що він відчуває, він хотів показати проблему, яка вона сильна, яка вона непереможня. І я зрозумів, що потрібно змінювати пластинку. Потрібно змінювати мишлення. І мишлення це як звички, воно не змінюється за один е, день, за одну мить, навіть просто по молитві. Не завжди. Це процес. Слово Боже говорить, оновлюйтесь. Це постійно, це процес. І знаєте, коли людині саме тяжко допомогти. Мені здається одна із тяжких ситуацій, коли людина прийшла, нібито Поспілкуватись, але вона вже все знає, їй порада не треба. Як е, в об'явленні, коли Янгол звертається до церкви і каже їй, Раджу тобі це об'явлення е, третя глава, 16-19 вірш. Але я тільки уривок з цього візьму. Що Він пише, раджу тобі купити мазь, щоб помазати твої очі, аби ти бачив. Хоча перед цим. Перед цим ця церква стверджувала: Я нічого не потребую. Все нормально. Я все бачу, я багатий. Але Бог звертається до такої людини і говорить. Я раджу тобі купити в мене мазі, тому що ти думаєш, що в тебе все нормально. Ти думаєш, що ти бачиш правильно, але ти бачиш неправильно. Ти вже купився на деяку брехню. І коли я зустрівся з цим братом, то він так мені сказав: Ти знаєш, мені насправді від тебе порад не треба. Я просто хотів поспілкуватись. І він просто хотів вилити біль, що з, що з ним тіни. Такі справедливі були інші, весь світ був несправедливий. І я зрозумів, що ми просто витрачаємо час. Тому що якщо людина не готова признавати, що щось не так відбувається, то їй навіть сам Бог не може допомогти. Тому що він цінить вибір цієї людини жити так, як вона хоче, так як вона приймає рішення, навіть купатися в цих емоціях негативних. Ми читаємо приклад Ісуса Навіна і Лєвія, як вони бачили ті ж самі обставини, які були навколо ізраїльського народу, коли послали 12 соглядатев від кожного коліна ізраїльський народ для того, щоб поглянути землю, в яку Бог обіцяв привести ізраїльський народ. І коли вони повернулися, ми знаємо, що 10 соглядатев говорили, що не потрібно нам йти в цю землю, тому що. Люди, які проживають в цій землі, вони велетні, по три метра там були деякі воїни, що ми блохи порівнянні з ними, що ми такі нікчемні, а вони такі могутні. Але ми бачимо, що Ісус Навін і Лєві, вони не дивилися на ту реальність, яку вони побачили. Вони сказали: якщо Бог нам пообіцяв, то ми війдемо в цю землю. І ті 10 не війшли, а ці двоє, які бачили інакше ті самі обставини, війшли. Амінь. Церква. І я хочу сказати, що сьогодні дійсно, можливо, нелегкі обставини в нашому житті, в житті нашої країни. І, можливо, важко побачити якийсь позитив в цьому всьому. І є законні причини сумувати сьогодні. Ви знаєте, коли хто був на цій молитві, ви пам'ятаєте, брат Коля вийшов і сказав: давайте вже дякувати Богу за перемогу. Ви знаєте, це з точки зору здорового глузду прозвучало, ну, так собі, не дуже здорово. Якщо не брати в розрахунок віру, що ви знаєте, люди, які вірять, вони слегка такі трошки буває на вигляд безумні. Вони говорять не те, що якби, по логіки речей. І вони в щось вірять, вони вірять в якусь свою справу, вони вірять в щось гарне майбутнє. Я бачив багатьох е мам, які молились за своїх синів, які були в залежностях. І ці мами вони так стояли в вірі. Я дивлюсь, той син він там ніякої надії не має. Вона так ревно молиться вже й вірить, очі просвітліли. І ти розумієш, Бог Він буде відповідати на цю молитву. Тому що там є правильне бачення, правильна віра, там є оновлення словом, там є вибір мислити з вірою. І, Ви знаєте, якщо подивитися сьогодні новини наші, да? е, я люблю читати новини, але останнім часом я це роблю рідко. Тому що не хочеться собі псувати настрій сильно. І ти читаєш. Там хтось пише нам, там уже там, да, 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 там дефіцит ракет, там хтось вкрав гроші з бюджету. І знаєте, і це нормально, коли ми відчуваємо в такій ситуації якесь, без, таке, знаєте, безсилля, безпорадність. Якщо читати всі новини, то сьогодні можна підітожити їх приблизно однією фразою. Нам кінець. Якщо читати всі новини, ну. а потім ти читаєш і розумієш, що вже гірше, ніж кінець, вже пробили інше дно і постукали там далі. І іноді нам потрібно сконцентрувати свою увагу на тому, що говорить Слово Боже, і не дивитися на ту реальність, яка серед нас. Тому що якби ізраїльський народ дивився на реальність, він ніколи б не війшов в обітовану землю. Так само і в нашому житті. Друге, що ми можемо зробити, який вибір, це обери оточення. Це дуже важливо мати в друзях людей або потаворушувати з тими, які мають віру і позитивне мишлення. Ви знаєте, якщо нас оточують люди, які постійно. Дорікають, які постійно скиглять, то це не може на нас не вплинути. Це як капля, знаєте, вона падає, падає. Навіть самий позитивний чоловік він буде час з часом, він просто зламається. І тому те, що від нас залежить, якщо це люди, які на роботі, ми не можемо з ними просто розірвати, тому що в силу нашої роботи можливо обмежити якесь спілкування. ми можемо. Але потрібно розуміти, що наш ресурс він один єдиний у нас. Якщо туди буде попадати невір'я, якщо туди будуть сіяти люди, які не вірять і ще й хочуть нас заразити цим невір'ям, то рано чи пізно ми зламаємось. Нам краще обмежитись. Найперше місце, де ми можемо черпати віру, це Слово Боже, звичайно. І, і, і друге, це товаришувати з людьми, які вірять. Ви знаєте, сьогодні ще багато людей, які мають віру. Сьогодні багато людей, які оточують нас, ти поговориш з ними, і ти можеш знайти того, хто сьогодні стоїть на Слові Божому, стоїть за свою сім'ю, стоїть за свою країну в молитві, стоїть за а, своє матеріальне благословіння, він старається, він щось робить, він не здається. І нам потрібно триматися разом. Для того, щоб ми змогли дійти. Для нас, можливо, певним прообразом обітованої землі є перемога нашої країни. І нам потрібно бути тими, хто скаже, ми переможемо. Бог з нами. Приповістий 25. 5 написано Вигуби безбожних з оточення царя, і його трон стоятиме непохитно в праведності. Ну, це про царя, а про нас що можна сказати. Так само оточення воно впливає. Якщо ми перекриємо ті зв'язки, які дають нам невір'я, які сіють в нас, неправильні речі, ми це розуміємо, то. ну, Неправильно сказати, що наш трон стоє тебе непохитно, але наша позиція точно вона буде міцнішою. Ви знаєте, є люди після розмови, з якими ти наче сам пустішаєш. І е, в них завжди справи не дуже. Навіть трошки думаєш, як сформулювати, спитати. не як справи, а просто сказати: привіт. Е, е, привіт". Тому що ти розумієш, що справи не дуже, наче вони живуть завжди з останніх сил. Хочеться допомогти їм жити, дихати, ходити, бо їм важко. І, до речі, це не завжди ті люди, в яких реально складні обставини. Це може бути навіть людина, в якої. Я зараз говорю про тип мишлення, а не про обставини. Коли в людини щось трапилось складне, і вона реально їй тяжко, це нормально. Але коли в людини. Таких, знаєте, складнощів особливих немає, але її стиль життя це їй по життю важко. От важко. Як, ну, хотілося б краще, звичайний. Ти вже знаєш, що ти це почуєш і думаєш, куди би його так відійти? Красиво. Я знаю одного брата, який служив в одній церкві, і ви знаєте, в тій церкві не особо позитивно мислили його оточення. І коли ми з ним спілкувались, він мене питав, що робити. І я розумів, що сам він там не прорветься, він не воїн. А там вже всі змирились з тим, що церква не росте і так далі, і тому подібне. І їм воно не, не треба було. А він хотів рости, він хотів розвиватись, молився. Знаєте, я йому так і не сказав, що тобі треба змінити оточення повністю. Я йому цього не сказав, тому що, якось, знаєте, не, не хотілося бути. Тієї людини, яка скаже, уходь з церкви і шукай іншу. Але так стались обставини, що він попав через деякий час в іншу церкву. Так стались обставини. І обставини так склалися, що він е, попав в оточення, яке реально працює. І ви знаєте, і його масштаб служіння він виріс можливо в 100 разів без перебільшення. І тому що він, в принципі, не змінився. Він як там буксував, так тут він тепер поїхав. І іноді наше оточення, воно нас трошки заставляє буксувати, тримає нас. Знаєте, коли є якась ідея, а нам, може, 100 причин говорять, чому в нас це не вийде. Ви знаєте, в мене є така звичка, коли я бачу, що ідея провальна, але мені хтось і, е, з молоді розповідає з гарячими глазами, там, якийсь проєкт і так далі. Я говорю, роби! Ви знаєте, і я не хочу бути тією людиною, яка буде демотивувати, тому що іноді я помиляюсь. І іноді Бог мене навчає, що це я не вірив в цю справу, а справа е оказалась дуже гарна. Людина організувала і все вийшло. Буває таке. І тому нам теж потрібно слідкувати, щоб ми не стали для когось, знаєте, ми можемо бути реалістами. Ми можемо бути реалістами. Я коли говорив якісь речі, я коли приземляв своїх друзів. Я розумів, що з часом я зрозумів, що можливо, а вдруг я десь їхню віру. Я старався їм щось правильне сказати, а вдруг я їхню віру десь підкосив. А вдруг їм потрібно було зробити щось більше, знаєте? І чи не став я причиною тому, що вони загальмували? Тому потрібно обирати оточення. Третє, обери обідниці Божі. Ви знаєте, за багато часу в мене було багато бесід, таких консультативних, коли е, приходили молодь, і про щось ми з ними спілкувалися. Щось я проходив, щось я міг підсказати, щось я. Не знав, що відповісти. Я міг направити їх далі кудись, хто переживав подібні ситуації і переміг їх. Але були такі бесіди деякі, коли люди говорили: дивися, мої бажання вони не те, що не християнські, вони аморальні. Що мені робити з ними? Я таке, таке думаю: в мене таке в голові. Що мені з цим робити? Або в мене постійні якісь нав'язливі думки, що я не вдаха. Я завжди очікував від себе більшого. Або хтось говорить, якщо я так думаю, значить я такий. І що мені робити? Типу, я не спасенний, раз в мене таке бажання небіблійне. Майже за 10 років служіння я дійшов до такого твердого висновку, що думки можуть бути в нас якісь завгодно, ідеї, пропозиції від лукавого. І питання не в тому, які думки нам приходять, які ідеї нам приходять. Питання в тому, що ми робимо з тими думками, які приходять в нашу голову. Тому що найперше поле битви це наша голова. Якщо ми перемагаємо в цьому полі битви, далі перемога буде. В всіх інших сферах. І. Якщо ви вже чули цю приказку, я її повторю, що ми не можемо заборонити пташкам літати над нашою головою, але ми можемо заборонити їм звити гніздо в нашій голові, на нашій голові. Це ми можемо зробити. Ви знаєте, хтось себе. Огидно почуває, коли в нього сон снився. Який, знаєте, і в цьому сні він робив якісь гріховні речі, погані речі, і він прокинувся і відчуває себе від цього погано, і йому хочеться каятись. І коли, знаєте, ми з подібними питаннями до мене приходили, і в мене були такі ситуації, коли мені сни снилися, всякий бруд, знаєте, і ти прокидаєшся з такою головою і думаєш. Ну, я себе точно не відчуваю зараз на сьомому небі і дуже близько до Бога. Але насправді, якщо ми не зробили гріх, то все, що не від нас залежало, це лукавий намагається нам нав'язати звинувачення. І все, що ми можемо зробити, це відігнати ті пташки, ті думки, ті ідеї, нав'язливі від своєї голови подалі. Вони прийшли, але Потрібно їх прогнати, щоб вони йшли далі. Ось що ми можемо зробити. І дуже важливо, коли ми хочемо позбавитися від якихось своїх старих звичок, замінити їх на нові. Якщо ми знаємо, що в певний час приходить якась спокуса. Спокуса, я не знаю, думати про щось, думати, як мене, образили, спокуса згрішити. Інші негативні думки, просто стан, що зараз все, що відбувається, це погано, що навколо, що в країні і так далі. Тому що буває накатує, знаєте, І потрібно розробити план, що ми будемо робити. Без діяти, ну, нас будуть бити, а ми будемо стояти. Питання ми виграємо в цій боротьбі чи ні. Рано чи пізно ми впадемо, потрібно протидіяти, потрібно замінити. Божими обітницями. В слові Божому, на щастя, обітниць на всі випадки. Дуже багато. Сьогодні я буду багато з них перечитувати. В принципі, наша проповідь вона вже підходить до кінця, але я хотів би зосередитись на Божих обітницях. Я і мій дім будемо служити Господу. Филипянам 4, 6, 7 написано: ні про що не турбуйтесь, а в усьому, нехай. Виявляється Богові ваші бажання, молитви і проханням з подякою і мир Божий, що вищий від усякого розуму, який збереже серця ваші та ваші думки в Христі Ісусі. Далі Псалом 27.1 Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятись? Іноді страх приходить. Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатись? Ісус Навин 19. Чи ж не наказав я тобі? Будь сильний та відважний. Не бійся і не лякайся, бо з тобою, Господь, Бог твій, в усьому, де ти будеш ходити. Ісая 41:13. Бо я Господь Бог твій, що держить тебе за правицю і говорить до тебе: Не бійся! Я тобі допоможу. Я тобі поможу. Псалом 23.4. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятись злого, бо ти при мені твоє жезло і твій посох, вони мене втішають. Петро пише 1 Петра 5.7: Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. 2 Тимофія 1.7. Бо Бог не дав нам духу страху, але сили та любові та здорового розуму. Ви знаєте, недаремно я прочитав так багато місць Писання, в Писанні є все для того, щоб отримати правильний настрой, для того, щоб замінити ті звички, які в нас є новими. Написано: оновлюйтеся словом, оновлюйте розум свій, і як ми можемо оновлюватися. Ми можемо сіяти слово в той час, коли ми сіяли, можливо, якісь негативні думки, саме в цей час найкраще посіяти слово Боже. Амінь. І що ми бачимо сьогодні? Як ми дивимося? Як ми дивимося на своє життя? Що робити? Бігти, тікати. Що буде завтра, що буде через три місяці? Ми не знаємо. І одна з бесід, коли мені брат просто він мене переконував, що він не зможе залишити свою залежність, просто мені 100, 100 пунктів назвав, чому він не зможе залишити залежність. Я зрозумів, що він правий. Він не зможе їх залишити. Тому що він так все вірить. Як десь і які сказали, ми не зможемо війти в землю. А по факту Бог дав, але іншим, тим, хто повірили. І, повертаючись до місця Писання, світильником для тіла є око. Тому, якщо око твоє буде чистим, усе твоє тіло буде світлим. А коли твоє око буде лукавим, то й усе твоє тіло буде темним. Ви знаєте, коли ми обвинувачуємо Бога, тут є певне лукавство в обставинах. Ми можемо сказати: ми не обвинувачуємо Бога, ми обвинувачуємо людей. Бог, ми, Богу, молимося, а от є несправедливі люди, хай Бог нас розсудить. Ви знаєте, коли ми хочемо, щоб Бог когось комусь був справедливий, а до нас милостивий, це є непрощення. Це є гріх. Негативна емоція, яка не пустить нас на небо. Тому що, коли ми молимося, ми говоримо так нас прости, як і інших. Якщо ти до нас милостивий, будь милостивий до наших кривдників, будь милостивий до е, тих, хто мене образили сьогодні. І тому сьогодні, як ми бачимо, яке наше око, що ми скажемо про свою сім'ю, що ми скажемо самі для себе. Про нашу країну, що ми думаємо про це все, як ми думаємо, на чому ґрунтуються наші думки, на чому ми стоїмо? Де наш фундамент? І коли ми відповідаємо, що наш фундамент це Ісус Христос, коли ми відповідаємо для себе, що ми стоїмо на Слові Божому, в нас є обітниці, то наше око буде світлим. І те, що ми будемо бачити, воно буде світлим, це наше майбутнє. Ми побачимо перемогу. Ми будемо дякувати, ми будемо для інших людей незрозумілими. Ми будемо проголошувати Божу силу. Бачучи Божу силу, неможливо не повірити в те, що Бог з цим, -цим не розбереться в моєму житті з усіма моїми проблемами, з усіма моїми залежностями, з усіма моїми образами. Бог він не розбереться, маючи таку велику силу. Я не вірю в це. Я вірю в Бога, який сильний. Я вірю в Бога, який ламає колісницю, ламає копьйо, який е руйнує всякі замисли ворога, який приносить перемогу. Але для нього ще, все ще важлива віра. Тому що Господь сказав, коли я прийду, чи побачу я віру, коли я захочу дати відповідь, чи побачу я тих людей, які мене дочекались для свого життя, для своїх питань особистих, для питань свого міста, для питань своєї країни. І сьогодні ми є тими людьми, на яких Бог покладає надію, тому що ми знаємо Слово Боже, тому що ми пізнали його любов, тому що багато хто з нас пізнав Його силу. Ми маємо власне свідоцтво. Якщо Бог зробив це в нашому житті, чи не зробить він більшого? Чи не зробить він до кінця те, що він почав? Давайте ми встанемо для молитви.